Людство на порозі фантастичної транспортної революції. Інженери зі всього світу працюють, аби запустити надшвидкісний вакуумний потяг «Гіперлуп». Команди з різних куточків світу взяли участь у конкурсі від інноватора Ілона Маска. Хто став переможцем? Деталі у нашому сюжеті. Команди молодих інженерів з різних куточків світу зібралися в американській Каліфорнії, щоб долучитися до амбіційного проекту компанії SpaceX. Hyperloop – новітній спосіб перевозити людей і вантажі на далекі відстані. Капсули з пасажирами переміщатимуться спеціальними тунелями з надзвуковою швидкістю – понад 1000 кілометрів за годину. Над розробкою працюють сотні винахідників по всьому світу. Але у фінал престижних технічних змагань вийшли лише 3 команди. Серед них німецький стартап VAR, команда швейцарських студентів та міжнародна команда «Парадигма», куди увійшли дослідники американських університетів Бостона, Масачусетса та Канадського університету Ньюфаундленда. Багато команд використовували системи магнітної левітації. Такі технології вже досить відомі і навіть застосовуються у високошвидкісних потягах. Натомість ми вирішили втілити в життя систему левітації на повітряній подушці. Передусім тому, що це просто оригінальна ідея. Молоді вчені вже отримали достойне фінансування, а нині на практиці продемонстрували моделі своїх капсул. Інженерам з «Парадигми» вдалося розігнати свій транспорт до 10 кілометрів за годину. Ось студенти зі Швейцарії використали зовсім іншу технологію. Розробили двигун, що рухається під стиснутим повітрям. Ми розробили свою силову систему. Вона досить унікальна, адже в нас є холодний газовий двигун. Це невелике ракетне сопло і напірний бак з тиском в 150 бар. Ми витісняємо щось на зразок азоту, який і рухає нашу капсулу вперед. Винахідник і виконавчий директор компанії Ілон Маск уважно стежив за конкурсом і особисто оголосив переможців. Це німецька команда VAR. Їхній транспорт подолав кілометровий трек зі швидкістю 324 кілометри за годину. І це далеко не межа, переконані розробники. Це була дивовижна робота. Наш гіперпул пройшов зі швидкістю понад 200 міль за годину. Я в захваті від цих змагань і просто щасливий, коли просинаюся зранку і розумію, що це потрібно наступним поколінням. У світі багато проблем, але якщо не буде речей, що нас надихатимуть, в чому тоді сенс життя? От що для мене значить цей конкурс. Третій конкурс зі створення транспорту майбутнього компанія-організатор збирається провести вже наступного року і запрошує долучатися до нього інженерів з усього світу, аби разом творити майбутнє. Анастасія Старовойт, Наталія Шумакова, новини, телеканал Інтер.